1 квітня 2014 року стартувала реформа місцевого самоврядування. Першим кроком на шляху її реалізації стало завдання фінансової децентралізації, яка розпочалася з прийняття змін до бюджетного та податкового кодексів України. Час, який минув, та конкретні факти зростання бюджетів новостворених територіальних громад яскраво свідчать про правильність обраного шляху. Та зупинятися на досягнутому не варто, слід впевнено рухатися вперед. З цією метою Дніпропетровським центром розвитку місцевого самоврядування спільно з Дніпропетровською облдержадміністрацією за сприяння Південно-Східного хабу програми «ЮЛІТ з Європою» для голів об'єднаних територіальних громад проведено дводенний семінар «Програмно-цільовий метод формування та виконання місцевих бюджетів. Завдання щодо ефективного використання бюджетних коштів». Починаючи з 2017 року, всі бюджети, які мають прямі бюджетні відносини, а зараз це, зокрема, і об'єднані територіальні громади, мають формувати свої бюджети за програмно-цільовий метод. Основна мета цього методу – це ефективне використання коштів, спрямовані на результативність, а не просто на витрачання, утримання установ. Крім того, основа і як програмно-цільового, і будь-якого методу формування бюджету – це ефективна мобілізація органів місцевого самоврядування максимальних своїх резервів, ресурсів, ефективне спрямування коштів в залежності від того, на які напрямки громада передбачає якби їх першочерговими. Децентралізація в першу чергу – це передача повноважень тим, хто зможе максимально надати послугу, наблизити до споживача, передача того фінансового ресурсу тим, хто зможе ефективно управляти цим ресурсом з досягненням на результат бюджетного управління, і тим, хто може нести відповідальність за ефективне управління. Результати виконання місцевих бюджетів, які зросли в 4, а подекуди і в 5 разів, є доказом, що реалізація реформи бюджетних відносин сприяє підвищенню рівня фінансової забезпеченості місцевих бюджетів. Перед місцевими органами самоврядування постає важливе завдання максимально ефективного використання бюджету в інтересах подальшого розвитку громади. Такими семінарами ми будемо навчати фінансові азбуки, фінансові дисципліні і фінансові відповідальності. І вже той сам бюджет – це робота з платниками податків. Бюджет – це ж баланс, це ж не тільки видатки, це і доходи, це і створення пріоритетів для бізнесу, це управління цими процесами для залучення бізнесу, інвестицій. Давайте спочатку заробимо, а потім будемо тратити. Тетяна Шебеко, директор фінансового департаменту Дніпропетровської ОДА, на конкретних прикладах проаналізувала та узагальнила реалізацію об'єднаними територіальними громадами регіону бюджетної політики виконання планових показників місцевих бюджетів та фінансової спроможності органів місцевого самоврядування. Із новостворених громад 15 у нас було в 15-му створено, вони вже прожили 16-й рік як об'єднані громади. То саме три з них, із перших цих громад, вони навіть в рейтингу по Україні, вони займають три місця із перших чотирьох. То дійсно вони фінансово спроможні, і наша Слобожанська, яка на першому місці, в рази перевищує її доходи на душу населення, ну і слідуючи Вертки і Богдановка. Із цих перших 15 громад у нас три, вони були збалансовані без базової, без реверсної, тобто їх власні доходи вони забезпечували здійснення і всіх видаткових повноважень. А взагалі ресурс цих громад було збільшено більш ніж 4 рази. Крім того, вони отримали субвенції медичну, освітню для здійснення своїх повноважень, і з урахуванням цього в 5,5 раз збільшено їх ресурс. Тому сьогодні можна говорити про громади, які створені в Дніпропетровській області, вони є фінансово спроможними. Питання, на яких була зосереджена увага та які підіймалися в ході семінару, викликали великий інтерес у присутніх. Голови громад говорять, що такі зустрічі надзвичайно корисні, адже всі присутні не лише отримали відповіді на свої запитання, але взяли участь у практичних заняттях. Фінансова децентралізація дала нове життя селу.
Процес децентралізації – це дійсно, мабуть, найкраща реформа, яка сьогодні запроваджена в Україні. Тому що децентралізація, в принципі, надала можливість кожній громаді і безпосередньо мешканцям задуматися над тим, як формується бюджет громади і бути безпосереднім учасником використання цих коштів. Якщо взяти нашу громаду, дійсно, ми об'єдналися у 16-му році і тому станом на сьогодні працюємо тільки 7 місяців. Але, відповідно до законодавства, бюджет ми сформували свій січні місяці. При тому, що буквально для нас була нова податкова база і джерела наповнення бюджету, вони також змінилися. Станом на сьогодні ми бачимо і уточнюємо постійно бюджет, тому що той податок з доходів фізичних осіб, який почав нам поступати, складає в бюджеті нашої громади 51%, на сьогодні дає нам можливість задуматись над тим, що бюджет громади – це бюджет не проїдання, а бюджет розвитку. Тобто на сьогодні кожен мешканець нашої громади повинен відчути те, що на сьогодні кошти витрачаються не лише на заробітну плату, а на дороги, на тротуари, на освітлення, на ту інфраструктуру, яка у нас на сьогодні є. А інфраструктура у нас надзвичайно велика. Це 8 шкіл, 6 дошкільних закладів, це центр первинної медико-санітарної допомоги, це будинки культури, це дитяча музична школа, спортивний комплекс. І куди необхідно направити той фінансовий поток для того, щоб дійсно мешканець був забезпечений якісною послугою. Чи якісною послугою медичного обслуговування, чи послугою освітньою, чи послугою транспортною. Тобто ми на сьогодні працюємо і бачимо, що децентралізація саме відкрила нам ці можливості. Солонянська об'єднана територіальна громада може пишатися своїми успіхами. Та працювати є над чим, вважає Михайло Копейко. Коли Мінрегіон опублікував рейтинг по 7 територіальним громадам, об'єднаним в Україні, і ми, Солонянська об'єднана територіальна громада, побачили свій в рейтингу серед 360 громад 66 місце, ну, як би сказати, в сотні кращих, це якоби добре. Але я дивлюся, що ті громади, які такі, як і ми, і стоять на декілька щаблів вище, то зрозуміло, хочеться досягти і все інше. Тому є багато резервів на території. Треба зробити інвентаризацію землі. Є багато підприємств, які сьогодні практично не роблять, землю не обробляють. Є установи, які стоять, ну, мають земельні ділянки, не сплачують або не переглядають договори. Тому тут ще роботи і роботи, особливо з землевпорядниками і земельні комісії. Ну і дивимося, як би сьогодні з людьми мати не йти з ними на конфлікт, а саме треба їм давати можливість працювати для того, щоб це були робочі місця і заразом були і відрахування до бюджету. Наша задача, сама перша, це наповнити бюджет, а друга – правильно його використати. І мешканці нашої громади, вони чекають від нас нових вулиць, обновлених територій, все інше. Криничанська об'єднана територіальна громада створена всього 8 місяців тому, але вже має стратегію фінансового розвитку. Ми розробили план розвитку, соціального розвитку своєї об'єднаної територіальної громади. Зараз ми розуміємо, що не може бюджет складатися тільки з податків громади. Затягуємо бізнес. Зараз ми вже на 90% у нас асфальтний завод буде свій. Це що дасть нам можливість ремонтувати вулиці, під'їзні шляхи, для того, щоб теж можна це буде способствувати для притягування, як би сказати, бізнесу. Потім ми розбудовуємо створений по випуску кисломолочної продукції, запущено також мельницю. Зараз вже обсяги досягають до 60 тонн в сутки, що дає робочі місця і також надходження до бюджету. Багато проводимо ремонтних робіт, а іменно дитячі садочки, школи. До 1 вересня хочемо все зробити, щоб діти вже прийшли в оновлені класи. Вже ми за 8 місяців ми зрозуміли, що громада – це велике діло. Програмно-цільовий метод формування та виконання місцевих бюджетів – це саме той інструмент, який допоможе органам місцевого самоврядування ефективно використати бюджетні кошти щодо створення належного життєвого простору для мешканців громади.